Висловлюємо вдячність партнерам події. Спонсор номінації «Волонтер року» – житловий комплекс «Яровиця». Співорганізатор благодійної акції – магазин «Майстерня» – «Ваш ювелір». Ексклюзивні партнери – магазин чоловічого одягу «Даніель Різотто». Магазин жіночого одягу «Атан бай Андре Тан». Подарункові партнери – дім модної білизни «Ажур». Салон краси «Територія». MC Finti by Наталка Слюсаревська. Дизайн студія Zerum. Декор партнер Любімка. Модельний партнер модельне агентство Марини Занюк. Дитяче модельне агентство Baby Fashion. Офіційні фотографи Вадим Повласюк, Ірина Дяченко, Анна Андріюк. Відеопартнери Bell Video. Кіно про вас. Поліграфічні партнери Волинська обласна друкарня Вестдрук. Туристичний партнер Море Турів. Одяг ведучих та моделей від магазину «Лакбі» та «Даніель Різотто». Рекламні агентства «Лед Студіо», «Янікс», «Глорія Імпекс», «Захід Софт Сервіс». Інформаційні партнери – Волинська телерадіокомпанія, радіостанції «Люкс ФМ», «Ретро ФМ», «Авторадіо», «Перець ФМ», «ФМ Галичина», «Наше радіо», «Радіо 24», інтернет-видання, інформаційне агентство «Волинські новини», регіональне інтернет-видання «Волиньпост», волинський інтернет-портал VIP, інформаційне інтернет-видання «Таблоїд Волині», інтернет-видання «Волинське агентство розслідувань», волинське незалежне інтернет-видання «Волинська правда», всеукраїнський інтернет-портал «Моє весілля», сайт «Прозіркове життя», «Стар Лайф», журнал «Лише на Солода», газети «Віче Інформ», «Слава праці», «Відомості», «Слово Волині», «Волинська газета», «Навчання та робота», «Волинський ринок», «Рекламна газета».